Вона стоїть на невеликому пагорбі, об'єднує дороги, стежки та струмки. Ну і, звичайно, місцевих прихожан. Свято-Миколаївська церква побудована ще 3 століття тому, а вірники так само продовжують сюди приходити на богослужіння. От ця церква наша построєна в 1794 році. От. Ну, говорять, що це вже друге місце. Тут десь була вона, тут десь далі в селі, ну, а потім її сюди перенесли. От, і по нинішній день вона тут знаходиться. Бережуть цю святиню тутешні як можуть, адже таких унікальних церков залишилось не так багато. Доводилось час від часу храм ремонтувати самотужки. Ми її зберігаємо, як можемо. Ну, вроді би, ще ніхто не сказав, що ми нарушили щось. От, своїми силами прихожани дають там кошти, хто куди, і все. Там держава нічого не допомагає абсолютно. А ми всі самі своїми коштами все робимо так, щоб її зберігати. Сакральна споруда вражає гармонійністю, від неї віє теплом та затишком. Для місцевих Свято-Миколаївська дерев'яна церква не просто пам'ятка архітектури. Це місце, де можна помолитись, духовно очиститись, а ще отримати особливу енергію. Скільки поколінь молились в цьому храмі, нині навіть важко сказати. Та кожна людина залишила в цих стінах частинку своєї душі. Це ж роки вже. Вона є намолена церква, знаєте. От тут у нас є і унікальні такі є і іконочки. Є у нас ікона, навіть з Єрусалима. Є у нас ікона Божої Матері, Троєручиця. Ось мало де вона є. Цікавляться храмом і краєзнавці, і історики. Не оминає храм увагою жоден мандрівник, який потрапляє у село. До того ж, кожен може собі на згадку придбати дерев'яний сувенір, таку собі колекційну марку із зображенням унікального дерев'яного храму Закарпаття.